Я казав вже, що ми ТЕЦ взяли і замінували її. На той випадок, якщо буде прорив, ми її просто грохнемо, щоб Луганську електроенергія не досталася. З міста виходить ніхто не буде, залишаємось тут, укріпляємо зараз оборону. З нами остається фактично 4 батальйони міліції. От. Вони вирішили не тікати, так як деякі, а тут з нами разом воювати.